надходження до бюджетів громад зросли на 320 мільйонів. З чим це пов'язано? Це моє покликання в житті. У Міжнародний день акушерки Наталія Джолі розповіла про свою роботу. Військовослужбовець Андрій Паряк з Великогаївської громади отримав Золотий Хрест. Що про воїна розповіли його рідні. Бюджети частини громад Тернопільщини за перший квартал цього року зросли майже на 30% порівняно з минулим роком. Це пов'язано, зокрема, з реєстрацією в області релокованих підприємств. Серед них – підприємство з виробництва термопанелей у Тернополі. Його організувала сім'я Максима та Ірини Демченків з Києва. До Тернополя вони переїхали на початку війни, розповідає жінка. Наше виробництво знаходилося в Зазим'ї, це під Києвом. Поруч була ТЕЦ, поруч були окупанти. І зовсім у нас не було можливості ні працювати, ні відвантажувати замовлення, ну нічого. Це було кінець березня, початок квітня. Це якраз ще окупанти були там. Це мій чоловік займався також цією релокацією. Ми все це зробили буквально протягом 2 тижнів, перевезли і обладнання, і людей. Зараз тут працює 10 робітників, які є жителями Тернопільської громади, розповідає Ірина Демченко. До бюджету Тернопільської громади підприємство сплачує податки від початку 2023 року. До того підприємство було зареєстроване на Київщині, розповідає Ірина Демченко. Нас попросила тернопільська податкова перейти, щоб ми сплачували податки саме в тернопільський міський бюджет. Ми з задоволенням перевели повністю, в нас вже юридична адреса Тернополі, тому сплачуємо податки. Я думаю, що на кінець року це вже буде близько 500 000 гривень, що ми сплатимо податки в міський бюджет. У Тернопільській громаді план бюджету на квартал перевиконали на понад 123%, каже голова громади Сергій Надал. Куди вирішили використати ці кошти, розповів під час сесії міськради, яка відбулася 28 квітня. Зокрема, рішенням збільшено видаткову частину бюджету на понад 163 мільйони гривень. Кошти спрямовані на різні статті видатків, які найбільш сьогодні необхідні для нашого міста. Це на реалізацію програми забезпечення обороноздатності військових формувань ще додатково додано спрямовано 10 мільйонів гривень. На заходи з територіальної оборони додатково спрямовано 11 мільйонів 950 тисяч гривень. А в Залозецькій громаді бюджет цього року не збільшиться, каже голова громади Андрій Нога. Тенденції поки що приросту податку немає, тому що не зареєстрована жодна з військових частин по нашій громаді. І, на жаль, немає жодного релокованого підприємства, яке би переїхало на території Залозеччини. Зростання за рахунок підприємств з інших областей є, але найбільше місцеві бюджети наповнюють податки зарплати військовослужбовців, каже виконувач обов'язків керівника обласного управління податкової служби Руслан Цвігун. За його словами, більші бюджети мають громади, у яких зареєстровані військові частини. Каже, податок на доходи фізичних осіб становить 18%. Зараз значні виплати воїнам, які перебувають і на фронті, і які тут безпосередньо дислокуються в частинах в тилу, тобто є грошові забезпечення, відповідно від них значні поступлення податку на доходи фізичних осіб, яких не було в аналогічному періоді минулого року. Ну так я зараз назву деякі цифри. Значить, в першому кварталі 2023 року до бюджетів місцевих територіальних громад надійшло 1,9 мільярда податків і зборів, які контролюються органами Державної податкової служби. На що запланований розпис доходів виконано на 120,5%. Тобто понадпланові надходження склали 323,5 мільйони гривень. Цього року понад 60% всіх податків залишаються у місцевих бюджетах, каже виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Руслан Фронц. За його словами, окрім податків із зарплати та релокованих підприємств, надходження забезпечує і акцизний збір. Минулого року було коливання ціни на пальне, так, і була така думка, що податок, який там залишався в громадах, він там впливає на ціну, його було відмінено, так. Але десь пізніше прийшли до висновку, і пізніше знов цей податок було назад повернуто в громади. Зараз є позитивна динаміка. За перший квартал 113,2% зростання. Діана Качуровська, Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Андрій Прокопів, Суспільне новини. Тернопіль.
Відтепер українці, які народили дитину під час перебування за кордоном, можуть подати заяву на виплату від держави дистанційно. Уряд прийняв постанову, якою спростив надання соцвиплати батькам новонароджених дітей, які виїхали за межі України через війну. Про це повідомила директорка обласного департаменту соцзахисту Оксана Смолій. До ухвалення цієї постанови усі знають, що жінки, які народили дитину за кордоном, могли лише після повернення в Україну отримати вказану допомогу впродовж року після народження дитини. Адже для цього вимагалася фізична саме присутність матері чи батька. І потрібно було особисто звернутися до органів соціального захисту населення. Підтримана урядом новація передбачає можливість надсилати одним із батьків, який тимчасово перебуває за кордоном, заяву на призначення допомоги до органу соціального захисту в Україні за своїм саме зареєстрованим місцем проживання. Разом із заявою потрібно надіслати видані компетентними органами країни перебування та легалізовані в установленому порядку документи, що засвідчують народження дитини. Таким чином мати зможе отримати українську допомогу на дитину в країні, де вона отримала тимчасовий прихисток. Розмір допомоги не змінився, каже Оксана Смолій, це 41 тисяча 280 гривень. За її словами, виплачують гроші частинами. Сума першого платежу – 10 тисяч 320 гривень, а залишок виплачують впродовж 3 років. Це 860 гривень щомісяця. Оформити таку допомогу можна на одного з батьків чи опікунів, з якими проживає дитина. Олена Колодка родом з Тернопільщини. Через повномасштабне вторгнення жінка переїхала до Сполучених Штатів Америки. Зараз живе у Чикаго. Олена розповіла, чи планує подавати заяву на отримання соцвиплати на дитину від України. 17 грудня я народила свою донечку. Це було у штаті Іллінойс. Пізніше у Refugee One. Це організація, яка займається оформленням документів для українців. Я також оформила одноразову допомогу для матері після народження своєї дитини. Знаю, що в Україні також є грошові виплати, які я планувала отримувати, якщо б народжувала в Україні. І навіть будучи за кордоном, я би могла це оформити онлайн. Проте цього робити не буду, тому що вже отримавши допомогу в Америці, мені здається, що кожен українець в такий нелегкий час для України не має такого морального права. 28-річна Наталія Джуль 6 років працює акушеркою в пологовому відділенні перинатального центру «Мати і дитина». Медиком я хотіла бути з дитинства. Ну, не знаю, чи хотіла бути акушеркою, але лікарем я завжди хотіла бути. Так вийшло, що пішла вчитися в медучилище, і потім попала сюди на роботу. І настільки мені сподобалася моя професія, що я вже й не хотіла ні вчитися ні на лікаря, а як попала в пологову залу і почала приймати пологи, то захопилася своєю професією і зупинилася на цьому, що тільки приймаю пологи. Зміна в акушерів, розповідає Наталія, розпочинається зі стенду, на якому записують інформацію про пацієнток. Відомості про них, як звати, який тиждень вагітності, яка акушерська ситуація. І зараз ми з першого розалу почнемо, у нас Аліна, повторні пологи в неї, вона чекає на дівчинку, знаходиться в першій пологовій залі. Перед тим, як зайти у пологовий зал, акушерка одягає індивідуальні засоби захисту. Доброго дня, мене звати Наталя, я чергова акушерочка, яка буде присутня з вами на пологах. Як ваше самопочуття? У нас почалася схватка в мене. Схватки в мене кожні 5-6 хвилин, тривають 30 секунд, навіть вже може більше. Добренько, як ваш настрій? Все добре. Аліна Пришляк розповідає, народжуватиме вдруге. Всі дуже пильнують, санітарка, що акушерка, що лікарі, чергові, всі приходять, питають, як самопочуття, все дуже добре. Також акушерка навідується до тих жінок, в яких приймала пологи. Одна з них – Іванна Боднарчук. Жінка народила дівчинку. Каже, первістка назвуть Софією. Перші пологи досить швидко пройшли. Дуже приємний персонал, дуже задоволені персоналом. Достатньо приділяли уваги, все, що було потрібно, все приносили, все доглядали. Ми дуже задоволені. Наталія Джуль розповіла, які пологи їй запам'яталися найбільше.
На нічному чергуванні народилася двійня. Я дуже сильно переживала, тому що до того часу я приймала тільки там одноплідну вагітність, а тут двійня, переживання вдвічі більше було, тому що переживала за маму, переживала за тих двох дівчаток, які народжувалися. Але все в нас пройшло успішно, задоволена мама, хороші дітки і все було чудово. Напевно, що тут моя місія і, напевно, тут моє покликання в житті. Враження, що більше в житті нічого не вмію робити, крім того, як приймати пологи. У перинатальному центрі «Мати і дитина» працює півсотні акушерок, розповів директор медзакладу Віктор Овчарук. Від початку року, каже Віктор Овчарук, в перинатальному центрі «Мати і дитина» народилися близько 400 дітей. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Біля будинку, у якому народився та виріс Андрій Паряк із Баворова, нас зустрічає його мати Марія та улюблений пес Джек. Джекуня, Джекочка, ну що ти, мій маленький хлопчик, ходи? Андрій приїжджав на відпуск у вересні місяці, то так він його зустрічав, він такий був радий, так? Він постійно з ним ходив на охоту, правда, Джек? Зайців не гонили, правда? Зараз його Андрійка нема. До війни Андрій працював підприємцем. У вільний від роботи час займався домашнім господарством, розповідає мати. Бачите, ти дерева, оту плакучу вербу, він посадив одна і друга, і тут все садочок. Зараз Андрій захищає Україну на Сході. Коли почалася повномасштабна війна, син записався у місцеву тероборону, розповідає Марія Паряк. Упродовж двох місяців учив хлопців стріляти та поводитися зі зброєю. Згодом прийняв рішення добровольцем іти на фронт. Він дуже такий патріот. І він дуже хотів йти воювати, бо захищати батьківщину. Він каже, в мене росте син, і я хочу, щоб винищити тих москалів. Бо в мене дідо воював за Україну. Разом з бойовими побратимами Андрій потрапив на Донеччину. Під час однієї з військових операцій під Соледаром він отримав поранення, розповідає жінка. Син розказував, що дуже були тяжкі бої. І вони сиділи в окопах, і дуже їхали русські танки. І переїхали через окоп, і майже їм через голови. І син хотів... вискочити з того окопа, кинути гранату, знаєте. Але командир його зупинив. Він отримав контузію і поранення уха. Незважаючи на поранення, через два дні Андрій знову пішов у бій. Він відказався від лікування, бо сказав, що мало хлопців, і я мушу йти в бій і мушу йти захищати тих своїх побратимів. Бо в нього один побратим загинув. Постійно всі молю за його, щоб йому Господь зберіг життя. Його і його побратим, і всім нашим хлопцям. Повернення батька з фронту чекають діти – 11-річний Станіслав та 9-річна Єва. Хлопець розповідає, як дізнався, що тато йде на війну. Він вийшов на двір, каже, що почалася війна і він має йти захищати нас, щоб сюди не прийшли москалі і не повбивали тут всіх. Ми дуже любимо татка і чекаємо його. Щоб підтримати тата, щодня йому телефонує, каже Станіслав. Я йому би хотів сказати, щоб він скоріше вже приїжджав, бо я хочу вже з ним піти на рибу, пограти в футбол. І мені вже дуже скучно без нього. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. На волейбольному майданчику відбувається гра команд зі Львова і Луцька. Волейболістки Волинського університету грають у червоно-білій формі. Це один з матчів зональних ігор 18-ї літньої універсіади України. У всіх трьох партіях до 25 очок перемогли волейболістки Волинського університету. Тренер волейболісток зі Львова Василь Ковцун каже, сформував команду за кілька тижнів до початку змагань. Зібрати зараз на даний час команду на університету – це дуже важко. В тому, що багато гравців, які виїхали за кордон. Головний тренер волейбольної команди з Луцька Олександр Швай каже, на універсіаді виступають не всі гравчині основного складу команди. Відсутність наших лідерів, вони зараз в збірній Україні, трошки зробили свої корективи. Тому перший день ми не змогли здолати Рівненську область, рахунком 1-3 програли. Але в загальному команда боролася і потужно виглядала в цій грі.
Олександр Швай розповів, за підсумками трьох ігрових днів дві кращих команди західного регіону потраплять у фінальну частину змагань. За головну нагороду універсіади змагатимуться наприкінці травня в Хмельницькому по дві кращі команди чотирьох ігрових зон. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.